Рівненські націоналісти вшанували пам'ять свого провідника Степана Бандери. 1 січня, у 106-й день народження історичного діяча та героя України, вулицями міста провели акцію з символічною назвою «Марш честі». Представники націоналістичних організацій та політичних партій пройшли центральними вулицями міста з смолоскипами. Бандера був не тільки революціонером, він був дуже філософом. І в своїх творах він один раз написав, що Москва завжди буде залишатися нашим ворогом. І, власне кажучи, так і сталося. Незалежно від того, хто є керівник московської держави, чи це є Сталін, чи це є Путін, імперські амбіції тільки збільшуються. І в цьому році ми в цьому переконалися, тому що відкрита російська агресія на Україну, захоплення наших територій – це все є свідчення того, що це ніякий нам не брат, а це є ворог, імперські амбіції якого назавжди залишаться.